Відзначення в умовах карантину. 8 та 9 травня о 10 годині ранку одеситів закликають приєднатися до загальноміської хвилини мовчання на честь захисників України усіх часів. Крім того, у мерії анонсують покладання квітів до пам'ятника невідомому матросу на Алеї Слави та на траверсі пам'ятника в акваторії Одеської затоки з катеру Західної військово-морської бази ВМС, а також до меморіалу Крила Перемоги на площі 10 квітня. В умовах карантину це всі офіційні заходи з нагоди Дня пам'яті та примирення та 75-ї річниці Великої Перемоги. Усіх представників громадських організацій одеситів, котрі просять дотримуватися карантину та не допускати масового скупчення, зокрема у місцях традиційного покладання квітів.